19:00 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо вас. Далі коротко про таке. Дванадцять приватних підприємців Донаєвецького ринку вимагають не позбавляти їх робочих місць. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні сьогодні вшанували у обласному центрі. Київський весняний вернісаж відкрився у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. 12 приватних підприємців Донаєвецького ринку, який за документами зветься кулінарним цехом, бояться втратити робочі місця. Каже, один із них – Павло Щепановський. За його словами, підприємців зобов'язують забрати з критого торгівельного павільйону свої кіоски, бо там проводитимуть реконструкцію. На час капітальної перебудови приміщення інших робочих місць їм не надають. Договори з ними не укладають. З'ясовувати обставини на місце виїжджала наша знімальна група. Це критий торговельний павільйон у Донаєвцях. Тут його називають базар. За документами він – кулінарний цех. Земля під ним – комунальна власність міської ради, а павільйон – приватна власність районного споживчого товариства. Тут постійно працює 12 приватних підприємців, які торгують продуктами та непродовольчими товарами. Кожен сплачує ринковий збір, платить заявку. Їх підприємці ставили власним коштом. Тепер кіоски сказали демонтувати на час реконструкції. Кондиціонер – 600 доларів, кіоск – 1000 доларів. Мебель – 9 тисяч. От посчитайте, скільки разом. І зараз вони нас виганяють, ще нанімати евакуатор за свій рахунок, ще не знати в мене квартири, я не знаю, куди його вивозити і чим далі займатися. У цьому ж павільйоні селяни з ближніх сіл продають молочко. Марія Глущенко торгує тут щодня. Має постійних покупців і, каже, боїться їх втратити, бо живе з продажу молока й сиру. 1470 гривень пенсія. Кожен день потрібно на 300 гривень лікарство, тому що я без ліків вже не можу жити. Мене тільки виручає ці молочні продукти. Лариса Михайлова з Дем'янківців каже, де торгуватиме під час реконструкції павільйону, не знає. Є центральний ринок, але туди далеко нам добиратися. І так, наші маршрутки тут не їздять, щоб ми могли добиратися. Якщо там не продамо, то назад. Нам дуже далеко дають. Саме молочка – головна причина реконструкції павільйону, каже начальник Донаєвецького районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак. Він не може називатися ринком, тому що в нього немає експлуатаційного дозволу, який видається Держпродспоживслужбою, і немає державної лабораторії ветсанекспертизи на ринку. Молоко реалізується з пластикових бутилок, без проходження ветсанекспертизи, без дотримання холодового ланцюга, а це може в кінці кінців привести до спалаху. Харчових токсикоінфекцій можуть пострадати люди. Віталій Лисак показує документ 96-го року. Згідно з ним, на ринку має бути поділ на продовольчу та непродовольчу зони. Металеві прилавки для молочки мають змінити бетонні з кахлями. В приміщенні мають бути вбиральня, водопровід та кімната для забору аналізів молочки. Коли ж ці норми не виконуються, власника штрафують. Штраф на юридичних осіб – 12 мінімальних заробітних плат, на фізичних осіб – 11 мінімальних заробітних плат. Штрафуватиме районна Держпродспоживслужба, районне споживче товариство за неналежні умови для роботи. Голова правління районного споживчого товариства Микола Тимчишин каже, замість сплачувати штрафи, вирішили павільйон реконструювати. Цей павільйон буде торгівлі продуктовими, продовольчими і непродовольчими товарами. Тобі ж це все буде, я думаю, що місця хватить для всіх. Реконструкцію блокують підприємці. Ми підозрювали, що це не є як реконструкція, це не є і що практично можливо після цієї реконструкції нас і тут вже і не буде. Це не ладно, що це якась схема по віджиму території даної і подальші продажі. Так само у них вони приватизували універмаг. Нас центральний, оце створений вже кооперезина. Людям теж, мабуть, сказали, що реконструкцію роблять. Для чого нам виносити ларьки? От дивіться, їй на квіти, літом потрібен кондиціонер. Хіба ми для чого для всього приміщення кондиціонер? Микола Тимчишин каже, договори з підприємцями укладатимуть після реконструкції. Ми їм об'ясняли вже неоднократно, нам потрібно зробити там реконструкцію. Саме основна задача – це звільнити територію, 2-3 місяці попрацювати і зробити такий павільйон, щоб він відповідав всім вимогам. Підприємці ж, каже Павло Щепановський, павільйон не залишатимуть, принаймні до чергової сесії міської ради, на якій депутати мають схвалити або відхилити реконструкцію критого торговельного павільйону з назвою «Кулінарний цех». А ми стежитимемо за розвитком подій та повідомлятимемо вам. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».
На сході загинув військовослужбовець Хмельниччини. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталія Дзекар. За її словами, це командир відділення 79-ї окремої десантно-штурмової бригади старшина Володимир Коваль. Військовому виповнився 51 рік. Загинув він від важкого поранення під час обстрілу під Павлополем Донецької області, додає Наталія Дзекар. Коли та де відбудеться прощання з Володимиром Ковалем, поки невідомо. Частину автошляху Н-03 Житомир-Чернівці розширюють. Йдеться про відрізок дороги біля села Гуменці Кам'янець-Подільського району. Про це повідомляє фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою служби автодоріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Проїзна частина розширюється ще додатковою смугою на підйом, тобто буде 3 смуги руху. Місцями навіть буде шириною до 20 метрів. Тобто проїзна частина стане ширшою, майже вдвічі буде ширшою. Роботи земляні проведені вже по розширенню, тобто ця смуга вже побудована, вже укладається по ній середній шар покриття. Договір з підрядником укладений на 2 роки. Нагадаю, капітальний ремонт на аварійній ділянці траси державного значення Н-03 почали торік. Її загальна протяжність – 5,5 кілометрів. Наразі майже завершено влаштування середнього шару асфальтобетонного покриття товщиною 6 см. Ще минулого року було підрядником укладено нижній шар товщиною 12 см, і цього року поверх цього шару укладено вже середній шар. Ще зверху буде укладатися щебенево-мастиковий асфальтобетон, тобто ще буде верхній шар. 20 мільйонів гривень цього року виділено на поточний ремонт доріг у Хмельницькому. Про це розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства із будівництва, ремонту та експлуатації доріг Хмельницької міської ради Микола Ваврищук. За його словами, 4 бригади дорожніх працівників розпочали ямковий ремонт проїжджих частин міста. Поточний ремонт доріг у Хмельницькому розпочали 20 квітня. Наразі відремонтовані вулиці Толстого, Купріна та Красовського. Ремонти будуть продовжуватися фактично весь травень і фактично все літо. Сьогодні ми працюємо на вулиці Кам'янецькій, це, зокрема, в районі Танку. Ми так само працюємо по вулиці Зарічанській. І ми працюємо по Львівському шосе в районі ритуальної служби. Завтра ми продовжуватимемо рухатися і працювати на тих самих вулицях. За словами Миколи Ваврищука, у процесі до таких ремонтних робіт ще додаватимуться вулиці, які можна дізнатись на сайті Хмельницької міської ради. На сайті міської ради є посилання, спеціальне посилання, яке називається «Ремонт доріг», куди можуть учасники дорожнього руху заходити. І за тим посиланням на Google Maps в документі електронного можна бачити ті вулиці, де буде обмеження руху. Коли ми здійснюємо поточний ремонт, ми не робимо перекриття вулиць або дуже рідко, надзвичайно рідко це робимо. 6 днів намагався розмитнити придбану за кордоном автівку хмельничанин Олександр Альшанов. Чоловік каже, митників не влаштовувала заявлена вартість авто, тож його залишили на стоянці митного терміналу. За кожну добу перебування автівки доводилось платити по 200 гривень. У ситуації розбиралась наша знімальна група. Олександр Альшанов придбав авто на інтернет-аукціоні в Швеції через польську фірму. Попередньо дізнався у митниці щодо необхідних документів для його легалізації. Вартість авто марки Volkswagen Passat 2005 року разом з доставкою склала 1846 євро. За митне оформлення на рахунок митниці Олександр Альшанов перевів 62 тисячі гривень. Я сам їздив за цим авто до Польщі. Робив усі проплати через банк. За це авто проплати робилися також у Польщі. Є всі чеки, всі фактури про проплати по авто. Весь пакет документів ми зібрали, приїхали сюди, пройшли митницю польську, українську на цьому авто. Я був за кермом як власник авто, після чого приїхали сюди на митницю, подали документи. На що митниця нам сказала, що ваша ціна нам не підходить. Нам не підходить. За словами голови громадської організації Асоціація автовласників Хмельниччини Максима Вікалюка, попри наявність пакету документів, оформлення розмитнення не провели. Від минулої п'ятниці авто стоїть на митному терміналі, за стоянку платить власник. Ми виконали повністю всі пункти по митному кодексу, але вони його не хочуть виконувати. Нам говорять, що немає жодних варіантів цього вирішення питання. У нас є договір з фірмою, ми в неї купляли цей автомобіль. А митниця хоче нам його, виходить, оцінити в 4266 євро.
Розумієте? Тобто фактично в 2,5 рази завищує митну вартість. Аргументувати, чому така ціна, ніхто не може. У випадку, коли митний орган має об'єктивні сумніви щодо невідповідності вартості авто, мали б дати картку відмови та прийняти рішення про коригування вартості, каже адвокат Андрій Місяць. Тільки тоді, коли вже таке рішення буде прийнято і буде скориговано така митна вартість, тоді можна говорити про те, чи правомірно діє митний орган, чи неправомірно. Але ми повинні пам'ятати, що рішення будь-якого органу і будь-якої посадової особи, вони можуть бути оскаржені чи вищестоящому органу, чи до суду. І в даному випадку, якщо особа вважає, що її права порушені, що митний орган діє неправомірно, будь ласка, пряма дорога до суду або до вищестоящого митного органу. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук в телефонній розмові повідомив, авто сьогодні розмитнили. У нас люди подають документи, ті, які є, ми їх опрацьовуємо. От, згідно наданих нам повноважень, передбачених митним кодексом, зокрема в частині, що стосується митної ціни. Вся ця інформація була опрацьована вчора ще, направлена в центральний апарат. От, центральний апарат також її опрацював. Було прийнято рішення щодо оформлення по тій ціні, яку громадянин заявив сам, от, опираючись на оцінку експерта. Сьогодні машина декларація була подана. Подана, ми її оформили, машина оформлена. Машина виїхала, громадянин поїхав її реєструвати. Експерти оцінили вартість авто у 2260 євро. За перебування автівки на стоянці митного посту сплачено 1200 гривень. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 52-річного жителя Шепетівки підозрюють у замаху на вбивство співмешканки. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, у 2004 році підозрюваний уже був засуджений за вбивство. Працівники поліції Хмельницької області розкрили замах на вбивство 48-річної мешканки Шепетівки. Як з'ясували правоохоронці, жінці намагалися окрутити віку її співмешканці. До лікарні карета швидкої допомоги доставила з місця проживання жінку з різаною раною шиї, зокрема у неї була пошкоджена вена. Лікарів викликали сусіди потерпілі, які збіглися на її крик про допомогу. Того вечора вони вдома разом розпивали алкогольні напої. В принципі, як зазначив сам підозрюваний, розпочали розпивати алкоголь вони ще з самого ранку. Чоловік ніде не працював. За словами Інни Глеги, підозрюваний у замаху на вбивство зізнався у злочині. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу, як Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це замах на навмисне вбивство. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано у обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрили на території, яка підпадає під юрисдикцію Зарічанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристягувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповіла старший інспектор, наразі розкрито кожне п'яте правопорушення. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні сьогодні вшанували у Хмельницькому. З нагоди Дня пам'яті та примирення на військовому кладовищі обласного центру містяни, військові та посадовці поклали квіти до пам'ятників та меморіалу слави. Сьогодні, за словами голови обласної спілки ветеранів Володимира Купратого, на Хмельниччині проживає майже 1000 ветеранів Другої світової війни. Деталі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Вічна їм слава! Хвилиною мовчання та покладанням квітів на Хмельницькому військовому кладовищі сьогодні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
Сьогодні згадували рідних та близьких, котрі загинули за роки Другої світової війни. Ветеран Петро Ярош приїхав до Хмельницького, аби вшанувати пам'ять загиблих з села Баламутівка Ярмолинецького району. Піхота від Коломиї, я пройшов до Вени в Австрії. Через 72 роки чоловік отримав нагороду за бої під Відним, каже голова Ярмолинецької районної ради ветеранів Петро Коцюба. 72 роки – це в важких боях під Веною. Ми шукали цю нагороду, тому що його представили, він важко був поранений. Він знав, що він був представлений до нагороди орденом Червоної Зірки. Петро Коцюба додає, у Ярмолинецькому районі ветеранів Другої світової війни залишилось 22. Учасники бойових дій Другої світової війни – 22 чоловіки. Кожен рік він все менше і менше. Це на сьогоднішній день. День перемоги – воно і смуток, тому що ми, наш народ, надзвичайно поніс великі втрати, ну і радість перемоги. І я вважаю, що для нас, українців, це є символом нації, гордості. Ну і в кожному серці, звичайно, хто знає ціну миру. Моя бабушка, бабуся, ну прабабуся, скажімо, вона була потрапила у полон, німецький полон. Вона 5 років працювала на заводах. Я не можу сказати, що це свято, як це так день скорботи за тими, хто загибло. В нас живих є по області. Учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни і ще біля тисячі осіб. А мобілізованих було, дала в Червоної армії 250 тисяч жителів нашої області. Майже половина не вернулися із полів бит. За словами Володимира Купратого, нині у Хмельницькому проживає 250 ветеранів Другої світової війни. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Київський весняний вернісаж відкрився сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. Представила його Національна спілка фотохудожників України. Це фотопроект, у якому взяли участь 50 авторів з України, а також з-за кордону. На виставці представлені 56 робіт. Натюрморт, пейзаж, природа, архітектура та жанрова фотографія – це 5 тем, у яких автори представили свої роботи. Сьогодні ми відкрили виставку 6-го київського весняного фотовернісажу. Організатором цієї експозиції є Київська організація Національної спілки фотохудожників України. Участь у конкурсі взяло участь 50 авторів з України, а також з-за кордону, які подали на розгляд журі велику кількість фотографій. Але були обрані 62 світлини 27 авторів, які отримали дипломи салону. Сьогодні на виставці представлено 56 робіт з цих 62 нагороджених. Хмельницький – друге місто, де представлено фотовернісаж. Вперше його побачили у Києві. В експозиції – кольорові та чорно-білі світлини. Вся фотографія прекрасна по-своєму. Якщо це є якась макрозйомка або натюрморт, то її краще передати в кольорі. Якщо це жанрова фотографія, портрет, то вона більш гарніше виглядає, якщо вона чорно-біла. Переглянути світлини прийшли хмельницькі фотографи. У нас зараз весна така трішки хмурна, дощик іде, всі вже втомились, хочуть сонця. Сонце є на фотографіях. Вітамін Д, будь ласка, ось він є. Найдіть можливість побачити красу, яка поруч з вами, весну. Жінки гарні, жінка і весна – це теж асоціація. Вийшов 2 дні назад після дощу, вже під вечір, і побачив капельки дощу на листях. На квітах. Взяв фотоапарат, пішов і познімав. Ціла фотосесія вийшла, ну і за якусь годину стільки наснімав, і дуже гарно було. Я хочу сказати, що за хорошим снімком не треба їздити кудись далеко, можна і знайти під ногами. Красота в нас під ногами, тільки треба її побачити. Переглянути фотовернісаж можна до 8 червня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наразі це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому сайті або офіційній сторінці у Facebook. На все добре.